там відкрита дірка була. Дніпрянин Михайло мешкає у районі Аптекарської балки. Розповідає, щороку взимку на його вулиці застрягають машини. Аби дістатися додому, доводиться їх витягувати зі снігу. Так само щороку, коли негода блокує дороги, пан Михайло підвозить пасажирів. Для нього така допомога є звичаєм. Просто по якоїсь інтуїції остановився, взяв і поїхав. Головне, щоб було по путі, тому що іноді люди дуже удивляються, чому їх не везуть на Тополь, наприклад, з Петровського. Пасажири оторвали мені ручку двері один раз, так хотіли в теплу машину. Це було саме смішне. Товариш Михайла Вадим також із числа небайдужих водіїв. Каже, інколи трапляються цікаві знайомства. Якось стояв хлопчина, такий дядечко на узбіччі, і замерзав. Було вже видно, транспорт вже не ходив. Ми зупинились, запропонували його підвезти. І поки їхали на 12-й квартал, виявилося, що він шеф-кухар одного відомого дніпропетровського ресторану, на той час дніпропетровського. Він нам був дуже вдячний. Михайло та Вадим не вважають себе особливими. Але чи не є така поведінка винятковою для дніпрян? Ми спитали інших водіїв, чи зупиняються вони на прохання підвезти. А у перехожих поцікавились, чи згодні сісти у машину до незнайомця. Доброго дня. Доброго. А скажіть, будь ласка, ви допомагаєте взагалі перехожим? Ні. Ні, не підвозите? Беремо іноді по путі підвозимо пасажирів. Це і звісно. Якщо заказчик не проти, дороги не важні. Почищено погано, парковок немає. Звісно. Даже вытягивал, потому что я водителем всю жизнь работаю и сам бывал в таких ситуациях. Вот сейчас везу женщину, попросили меня, тяжело им подъехать, я и везу. Ну если где-то застрял, конечно, но так еще. И вас подвезу, не застряли, не? Вы такие выпадки? Были, в багажнике возил тоже. Ну. Як у нас із взаємодопомогою в місті? Вам допомагав хтось підвозити вас чи щось таке? Ні. А якщо б водій їхав би, ви б стояли, чекали, запропонував, ви б згодились? Нет. Не доверяете? Нет, не доверяю. Угу. Так в наше время доверять тяжело. Если мы правительству не доверяем, так что мы будем чужим людям доверять? Транспорт очень редко ходит, снег нигде не убирается, люди падают. Водители не берут больше двух пенсионеров, и мы тут вот стоим по полчаса, ждем, пока нас возьмут. Ні, не підвозили. Хлопець на руках допомагав дитину піднести до трамваю від Мост-Сіті. Дитина була на руках, але йти було неможливо, тому дякую. Йшла пішком сюди до центру. Їхали машини, учасники ніхто не предложив. Ніхто. Я навіть останавливала, руку піднімала. Никто не остановился. Как будто бы машины боятся больше этого стихийного бедствия, чем люди. Но сегодня парнишка один, молодец, маршрутник. Я говорю, мне, сынок, одну остановку. Даю же ему 7 гривен. Он говорит, не надо, одну остановку и за 5 проедете. Ну, говорю, пусть тебе целый день везет. В складных условиях я бы хотел побажати бути більш людяними і звертати увагу на оточуючих. Треба дивитись не тільки собі під ноги, а й навколо. Георгій Марков, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.